ОМОН рекомендують замінити бальне оцінювання на вербальне та рівневе. Зокрема, вербальну та рівневу оцінку можна виражати як усно, так і письмово. Сам рівень результату навчання пропонують позначати буквами «П» – початковий, «С» – середній, «Д» – достатній і «В» – високий. Об'єктивні результати навчання у перших двох класах МОН пропонує виражати вербальною оцінкою, а у третьому і четвертому класах – або вербальною, або рівневою оцінкою за вибором закладу. Що це означає, зараз дізнаємося, чому ввели такі зміни, як це впливатиме на навчання, дізнаємося у начальниці відділу базової освіти Державної служби якості освіти. Олена Святенко долучається до ефіру. Доброго вам дня. Добрий день. Ну, от скажіть, особисто мені не зрозуміло, для чого ці зміни в оцінюванні? Хіба не доводили раніше, що оцінки погано впливають на мотивацію навчання, особливо в молодших класах? Діти соромляться і починають закриватися у собі. Навіщо знову вводити і просто інакше називати? Насправді я хочу зазначити, що вербальне оцінювання вже існує давно в системі освіти України, тому що вербальне оцінювання було запроваджено до того, як впроваджували систему нової української школи. Учні в перших класів оцінювали базово лише вербально. З 2018 року, відповідно до концепції нової української школи, діти почали навчатися за системою нової української школи, яка передбачала вже починаючи з 2018 року, що учні оцінюють лише вербально. Навпаки, це оцінювання, воно формується лише на позитивному ставленні. Тому що раніше глобальне оцінювання від 1 до 12 балів. Наразі ми маємо з вами, по-перше, автономію закладів освіти, по-друге, ми маємо, учитель має можливість або використовувати ці рекомендації, які надали Міністерство освіти щодо оцінювання учнів початкових класів, або розробити, школа може розробити власну систему оцінювання. Але ця власна система оцінювання має передбачати певний порядок розрахунку до тих балів, як ви правильно сказали, це початковий рівень, це середній рівень, це високий рівень, це достатній рівень, який визначений Міністерством освіти. Ще раз хочу звернути увагу наших випускників, наших телеглядачів про те, що наших випускників, про те, що в першому-другому класі коли це вербальне оцінювання, а от в третьому-четвертому класі за вибором закладу загальної середньої освіти. Це може бути або вербальне оцінювання, або те рівневе оцінювання, про яке говорили ви, про яке сьогодні сказала я. Там, де визначається певний рівень – початковий, високий, достатній і середній. І ще хочу сказати, що ця система оцінювання, вона навпаки допомагає вчителю, допомагає батькам для того, щоб відстежити індивідуальний поступ дитини. Для того, щоб для кожної окремої дитини можна було розробляти індивідуальну освітню траєкторію. Для того, щоб можна було вчасно виявити ті проблеми, які є у дитини в навчанні, і щоб не було... Щоб було вчасне коригування і не було нахерування цих проблем, вчитель за допомогою формувального оцінювання ще виконує таку діагностичну функцію для того, щоб можна було вчасно звернути увагу на ті чи інші проблеми, які є у кожного конкретного учня, і працювати над їх подоланням. Так, дякую вам за таку детальну розповідь. Тепер почну уточнювати, бо у мене дуже багато запитань, я не можу вас навіть перебити. От скажіть, будь ласка, оці букви, які ви кажете, рівневі, вони виставлятимуться у щоденник чи виключно у табелі при закінченні, скажімо, чверті? Чи у журнал? Діти їх бачитимуть, оці П, Р, чи як там, ось середній, так, достатній рівень і високий. Діти будуть бачити ці букви?
По-перше, оцінка – це досить конфіденційна інформація, яка надається лише батькам цієї конкретної дитини. По-друге, про ці рівні і про ці букви ми з вами можемо говорити лише в тому випадку, якщо заклад обрав саме в третьому-четвертому класі, вони працюють за цими рівнями. Далі хочу вам сказати, що фіксація в журналі, в класному журналі, да, може бути або відповідно до певної першої літери назви цих рівнів, якщо заклад вибрав. А якщо заклад не вибрав, там просто ставиться позначка, чи сформовані законні компетенції у дитини. Зараз учні початкової школи немає табору, є свідок по досягненню, в якому приписується характеристика кожної компетенції, яка визначена в цьому свідоцтві. Не буде впливу на дитину, якщо вона побачить, що в неї, тобто дитина, власне, може не побачити, тому що електронний щоденник, новий заклад освіти є щоденники. В перших класах взагалі щоденників може не бути, тому що і домашніх завдань немає. Тому не буде такої стресової ситуації до дитини, і взагалі дітей треба налаштовувати на те, що ця оцінка не покарання, а це оцінка для того, щоб ми разом з собою визначили вектори руху на майбутнє. Я чому поточнюю? Тому що, бачите, справді це не вибір закладу. Один заклад вибирає так, один так. У школі, скажімо, де навчаються мої діти, які теж були у початкових класах, і ще донечка у початковому, там є щоденники. І ось мене цікавить, оце, якщо перший, другий клас, то дитина ще не розуміє, що це за буквочка. А уже у старших, у третьому, у четвертьому, вони вже добре розуміють і можуть дізнатися, що означає, який в тебе там рівень, і чому мене так оцінили. І вони дуже так оце боляче сприймають отаке оцінювання і ці оцінки. Хоча є, звісно, частина учнів, які люблять, щоб їх хвалили. Було б добре, якби все-таки було, мені здається, у початкових класах якісь зірочки, сонечки, щось таке, щоб було б дитині, як підтримували її, сердечка якісь, якісь молодець, де буква М? Молодець. Я розумію. Я хочу зазначити про те, що саме ці методичні рекомендації передбачають, що система оцінювання нормально може розроблятися разом з учнями. І під час проведення інституційних аудитів, тому що одне із завдань служби – це проведення інституційних аудитів, ми якраз вивчаємо напряму – це система оцінювання здобутків освіти і педагогічна діяльність педагогічних працівників. І один із критеріїв для вивчення системи оцінювання розроблено, що є розроблені критерії, причому ці критерії розробляються лише вчителем або вчителем плюс учні. Причому хочу зазначити, що це єдина Міністерства освіти, які вийшли 13 липня 2021 року, вони якраз і передбачають, що навіть в початковій школі може бути розроблення критеріїв оцінювання учнів плюс вчитель, або навпаки. Розуміло. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі, дякуємо за коментарі. Олена Святенко була з нами наживо, начальниця відділу базової освіти Державної служби якості освіти. Говорили ми ось про таку нову пропозицію, нову систему оцінювання буквами. Йшлося саме про початкові класи, як я зрозуміла. Не знаю. Я думаю, мені б не вистачало все-таки дійсно стимулу, і те, про що ти кажеш, хоча б якісь сонечка, сердечка, для того, аби хотіти завоювати знову якусь все-таки позитивний відгук. Гаразд, не оцінку, але відгук, якийсь фідбек, як можна нині казати, на свої здобутки.